Слухай вірш, про оселедець смішний вірш, такий, що ти зрозумієш. Можна, так? Да? Після навчання в магазин пішла працювати. Усіх секретів, як подруга, не могла я знати. Придивлялась, як вона успішно торгує. Будь-якого продавця відразу вгамує. Одного разу в магазин прийшла стара бабуся. Попросила оселедця, збоку я дивлюся. Дуже гарний оселедець подруга дістала. І тут зразу на вагу вона його поклала. Бабуся нахилилась униз, носиком нюхнула, мабуть, запах враз якийсь старенька почула. Ні, я цього оселедця у вас не буду брати. Дуже прошу вас мені його поміняти. Подружка якісний продукт кинула у бочку. Потім ніжно підняла, немовби синочка. Це, звичайно, кращий всіх. Беріть, не вагайтесь. Він свіженький та смачний, ви не сумнівайтесь. Старенька знову довгий ніс до ваги схилила. Поміняйте він цей, вона попросила. Подруга чемно усміхнулась, немовби до дочки, і товстенький оселенець кинула до бочки. Знов його там покупала, як мати дитину. Прозору плівку загорнула, немовби в перину. Знов той самий оселедець у руках тримала, а старенька вже його не забракувала. Вона вибрану покупку сумку заховала і усім нам продавцям дякую сказала. Бабуся кроків два зробила до хати. Тут подруга свій терпець не змогла здержати. На весь зал перевізла, голосно сказала: «Я той самий оселедець тричі вам міняла». Стара додому не пішла, пішла в управління. В неї також в той момент урвалось терпіння.